Давайте спитаємо, хто здогадався, за що мова йде. Ви вже розкрили так, карти. Да, так сталося, що у нас є голова громадської ради Держатому. Держатомрегулювання. Держатомрегулювання. Давайте я вже сам за себе скажу. Добре. Саме він сьогодні вам і проведе лекцію Чорнобиля, причини, наслідки і так далі, розмову. Але щоб не розбивати потім лекцію, пане Ярославе, з вашого дозволу десятників я заберу. На навчання десятників. Забирайте, що? Так, десятники. Як я можу на це вплинути? Десятники, всі стали, ми йдемо на навчання десятників. Крапка, на навчання десятників з паном Андрієм. Оскільки десятники вийшли, то тут звільнились місця, я пропоную всім решта, хто стоїть, сісти. В ногах правди нема. Як пан Андрій сказав, я голова громадської ради Держатомрегулювання вже 2 роки. З часів Майдана у правого сектора, ну скажімо так, яким делегатом якого в цій громадській раді я був, там були такі ініціативи, тільки потім всі позабували, що вони хотіли. Ну, керівництво має на увазі. Ну, а я далі продовжую якусь роботу. Ну, не якусь, а у нас остання там громадська рада, мені вже нагадує парламентські слухання, там 2,5 години продовжилось. На жаль, це, напевно, одна із самих ефективних громадських рад. Решта, ну, я був представником там того ж самого геоправий сектор в громадській раді при Держсанепідемслужбі. Держсанепідемслужба у нас знищена була. При Міністерстві інформаційної політики, в народі зветься Мінстець. Це те, до речі, що ми програємо зараз тут. Ну, може, зараз вже менше програємо, але ті попередні роки то точно і результат програшу цієї інформаційної політики – це ця війна, на мою думку. І я є членом громадської ради при пенсійному фонді, це теж така проблема, направду. Ну, це окремі теми все. Ми поговоримо з вами за Чорнобиль. Мені ця тема завжди була цікава, оскільки 15 травня 1986 року, після цих подій, я був після першого класу, да, це ще перший клас навіть не встиг закінчити, евакуйований на Арабатську стрілку. От, як і більшість дітей Києва, які, ну, до того ще не вивезли їх батьки. Ну, тобто це таке початок, що ця тема мене трохи турбує. От, підніміть, будь ласка, руку, хто із вас взагалі народився там до 86-го року. Ну, тут, да, тут із старших дехто. Тобто, більша частина людей присутніх не пам'ятає ті події, я трошки розповім. Ми вчора були в Лозовій, якщо ви пам'ятаєте, в їхньому краєзнавчому музеї експонувались деякі предмети, і там присвячена ціла кімната була подіям на Чорнобилі і так далі. Потім ми з вами були коло стели. От, для більшості з вас це, ну, там звучить як деяка трагедія, але цікаво розібратися, що призвело до цієї трагедії і до чого призвела ця трагедія. Тож, пару слів про те, що сталося взагалі, що таке. Потім я розповім, що таке взагалі ядерна енергія, чим її їдять і чому атомні електростанції зараз дають вам 50% всієї електрики, ну, тобто електроенергії, це генерація енергоатому. У нас в Україні чимало атомних електростанцій. В Європі це, ну, напевно, після Франції така сама, одна із самих потужних країн в плані електроенергетики саме на атомі. Ну, перш за все, що сталося в Чорнобилі. Проводився деякий експеримент по тому, чи може атомна електростанція, як ваше серце, от ваше серце, да, у вас приблизно та ж сама ситуація з енергетикою, що і в країні.
Ваше серце качає кров, кров доставляє енергію в різні частини тіла. Тобто вона доставляє туди якісь поживні речовини і кисень. Кисень окислює ці там поживні речовини, ви отримуєте енергію, ви можете рухатись, ходити по декілька кілометрів на день. От, дехто тут із тих, хто був в змагальному потязі, ходив і по 29 кілометрів на день. От, і приблизно те ж саме хотіли... Да, так серце унікальний досить мотор, тому що він сам живиться свої, ну, тобто від своєї роботи. Тобто коли у вас серце стискається, частина крові йде на живлення цієї м'язи серцевої, ну, така унікальна нервово-м'язова тканина. Да, щоб було зрозуміло, можливо, під впливом тих дитячих спогадів, я обрав фах біофізика, тобто я за освітою біофізик, я закінчив кафедру біофізики фізичного факультету Московського державного університету. От, тому, ну, якби, то, що я говорю, я трошки знаю, про що я говорю. І так. Ідея була експерименту така, скажіть, ну, хто із вас пам'ятає фукусімські події, от не так давно це вже було? Хтось чув, да? Ну, там, в інтернеті. А із такі, от, ну, я бачу, що дорослі то чули, то їм доболить і так далі. А от із підростаючого покоління хтось чув? Це 11-й рік, це не так давно. Ви чули трохи. Ну, тепер зрозуміло. Ну, там трошки не такі, там експеримент провела природа, от, і текст експеримент показав, що люди не готові, скажімо, до деяких речей. А тут рукотворний такий був інцидент, да, ексидент. Да, в англійській мові є інцидент і ексидент. Ексидент – це, ну, от, неприємна подія. От, коротше кажучи, вирішили перевірити, чи може сама атомна електростанція свою електроенергію живити, ну, там, турбіни і так далі, певні речі. Чи може вона сама себе живити і при цьому там, ну, відрізана від живлення зовні. Ну, це може статися в яких випадках, якщо у вас якась, ну, терористичний акт, наприклад. Чи от в Фукусімі це природа так зіграла. Тобто в Фукусімі там лінії електропередач були обірвані цунамі. Атомна електростанція була розташована на березі моря, от, прийшов цунамі і обірвали лінії електропередач. Там багато що знищено було і так далі, але, зокрема, це зашкодило правильному розхолодженню реактора. І, відповідно, в Чорнобилі, ну, хотіли перевірити, чи до таких, скажімо так, впливів, да, там, я не знаю, ну, тоді Совєтський Союз готувався там до ядерної війни в тому чи іншій степені, от, і при ядерній війні таке може бути, що лінії електропередач будуть обірвані, от, і атомна електростанція якось сама повинна там жити. От. Трошки дебільний експеримент, оскільки він був непрорахований. Спочатку його збиралися провести на Ленінградській подібного типу атомні електростанції, це типу реакторів РБМК. Реактори перероблені із водографітових реакторів ВГР-9. Це реактори, які давали плутоні для ядерних бомб. От. Ну, це ми переходимо трошки до історії питання, я зараз розповім. Коротше кажучи, спочатку хотіли в... ну, це зараз Санкт-Петербург, тоді це Ленінград був. Ленінградський, на Ленінградській атомній електростанції. Там у них стався теж ексидент, так сказати, от, в 77-му році, по-моєму. І щось вони, коротше, відкладали, вирішили не проводити. Потім на Курській, і врешті-решт тільки наше українське керівництво, ну, я не знаю, як його ще назвати, ну, взялось на атомній електростанції в Чорнобилі, взялось за проведення цього експерименту. Взяло на себе відповідальність. От. Чи вони готові були нести цю відповідальність? Ну, щоб ви розуміли, точно я не пам'ятаю зараз прізвище якось на Б. Той час був директор станції, сам за освітою тепловик, тобто, ну, для теплових електростанцій готувався. От його слова були, що атомна електростанція – то ядерний реактор не складніше самовара. От так він говорив. Тобто він вважав, що ядерний котел, котел так вони і називали, це ще при проєктуванні називалось, там дійсно такі циліндрична штука, де куди в стержні вставляються, так виглядав РБМК. От, і що цей котел, він не складніше самовара, він просто кипятить воду, ну реально при ядерних реакціях виділяється чимало енергії теплової, і дійсно воно кипятить воду, воно ганяє її по циклу, вода ця, ну, випаровується, крутить пар цієї турбіни,
Ну, фактично те ж саме, що відбувається на теплових електростанціях, тільки у вас складніше регулювання оцього котла. Тобто для цього треба знати певні ази якісь фізики і так далі. От. Зараз пару слів про ази фізики. Що таке ядерна реакція? Хто із вас знає? Розщеплення так. Атомів. Розщеплення атомів – це правильна відповідь, так. А завдяки чому відбувається? Відсоєдняється ядро від електрона. Це реакція там, альфа чи електрона, це бета-розпада. От, в дійсності ядерна реакція – це дійсно ділення ядра. Є специфічний такий елемент, ви всі про нього, напевне, чули – уран. Да? От, так от, деякі ізотопи урана, ну, ізотопи – це значить, що у вас в ядрі трошки більше, ну, значить, ядро складається із протонів і нейтронів. Можливо, ви це будете в школі вчити, там, в 10-11 класі маєте. От, і протони, вони позитивний заряд мають, а нейтрони, вони нейтральні, як воно і слідує з назви. Так от, є така капельна модель, тобто якщо уявити собі, що ядро – це шарик, і по ньому стукнути, то воно починає отак коливатись. Ну, ви бачили інколи, як капля там летить і коливається, є там, якщо немає уявлення, то подивіться в інтернеті, це дуже завдяки сучасним камерам гарні такі зйомки є. От. Так от, якщо от, така капля коливається, вона от стає от такою, то тут позитивний заряд і тут позитивний заряд, вони починають відштовхуватись, і ядро розлітається на два уламки. От. Завдяки цьому, ну, тобто при цій реакції, виділяється чимало енергії, а разом з тим ще вилітають три нейтрона. Так от, кожен із цих нейтронів, попавши в інше ядро урана, воно може, ну, тобто, призвести до такого ж ділення. Тобто це такий удар по ньому буде. Удар, який призведе до цих коливань і знову-таки розльоту. От. Чим цікаво, то що нейтрона 3 вилітає. Тепер, значить, це називається, ну такі, не будемо, ладно, коефіцієнт ділення є таке поняття. От. Але суть не в цьому. Суть в тому, що всі ви знаєте, напевне, як плодяться люди. Да? От. Кроліки плодяться приблизно так само. При цьому це ще ви можете спостерігати. Да. Кроліки плодяться так, що через деякий час про числа Фібоначчі ви чули. Да. Да. От бачите, тут є приємно бачити, що тут навіть математично освічені люди є. От, кроліки плодяться по числам Фібоначчі. Тобто через деякий час у вас із двох кроліків виходить там 4 там, і так далі. Їх там більше, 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 більше. І прогресія, от, ну, то, що ви знаєте, може, із математики геометрична прогресія. Да? Тобто у вас дуже швидко наростає кількість цих кроліків. Так от, якщо у вас три нейтрона призводять до ділення трьох ядер, от подумайте, да? Тобто одне ядро у вас розвалилося, призвело до розвалу ще трьох ядер, і з кожного вилетіло ще по три нейтрона. 9. Далі. Ну ви розумієте, да? Тобто геометрична прогресія, через деякий час у вас дуже багато цих розділених ядер, виділяється дуже багато енергії. В дійсності принцип ядерної бомби на цьому і побудований. То, що ви можете деякий час отримати цю масу урана, ну там, чи плутонія. І у вас в результаті виділиться чимало енергії, ця енергія призводить до вибуху. Ну і далі ви знаєте, що там, крім ядерних бомб, є водневі бомби, чули, напевно, да? Це зворотня реакція, реакція синтезу, вона теж призводить до виділення енергії. І там сама потужна, яку Совєтський Союз жахнув там 50 мегатон в 61-му, по-моєму, році. От, називається «Кузькіна мать». Теж можете окремо почитати. Досить цікаві ці всі речі. Ну так от, суть того, що я зараз розповідаю, зводиться до того, що це бомба. А як же цю бомбу примусити працювати на нас? Тобто це енергія, яку ми повинні якось структурувати, направити в мирне русло. Да, тоді ще були такі слова «мирний атом». В Чорнобилі, по-моєму, досі на одному, досі в Прип'яті, да, в Прип'яті, от п'ятий потяг був в Прип'ять, їздив, і там досі на одному із, цього, із будинків мирний атом в кожний дім. Ну от в 86-му році мирний атом дійсно прийшов майже в кожний дім. Да. От таким шляхом. Тепер, що сталося? В дійсності, що робить атомна електростанція і чому, ну, якби, порушення в її роботі призвели до вибуху? Чому призвели до вибуху, я трошки пояснив, да? Це був не ядерний вибух, слава Богу. Тому що при ядерному вибуху, ну, я не знаю, Київ прийшлось би відселяти, там 2,5 мільйони на той момент мешкало. А так відселяли тільки 30-кілометрову зону, міста там Прип'ять. Що таке місто Прип'ять, хто із вас знає?
Місто Прип'ять – це був містечко енергетиків. Ну, от там в кінці хтось піднімав руку. Скажіть, що таке Прип'ять? Ну, тепер це місто Призрак, правильно. Це було містечко енергетиків. Що? Ну, воно попало в зону 30-кілометрову, так. Да, воно було побудовано саме для того, щоб обслуговувати атомну електростанцію. Це було квітуче місто, молоде. Більша частина людей це була молодь, тому що станція була побудована недавно. От, людям добре платили, тобто вони, ну, якби, повинні були виконувати, напевно, згідно своїй оплаті і обов'язків. Ну, дехто й виконував, багато людей загинуло на своїх місцях, так що, ну, чи там після отримавши опромінення. І так, атомна електростанція цю енергію ядерного вибуху фактично структурує. Тобто це якась структура, яка робить так, що у вас із трьох нейтронів тільки один, ну, грубо говоря, дає далі ділення. Тобто у вас ця цепна реакція називається цепна реакція, да? Тому що один розвал ядра призводить до розвалу ще одного ядра, те призводить іще до одного розвалу ядра і так далі. І так реакція сама себе підтримує. Ну, так як, наприклад, чисельність людей там в Україні чи в світі підтримує себе і навіть зростає. Чи там кроліків. Кроліків зростає, як правило. Поки не приходить якийсь мур. От. Коротше кажучи, ця структура була зруйнована тепловим вибухом. Що призвело до теплового вибуху? В принципі, є декілька версій. Я думаю, ви всі чули їх. Ну, ті, хто цікавився. Перша версія була висунута, ну, у нас завжди винувати стрілочники, тобто некваліфіковані дії персоналу. От, в дійсності, ну як некваліфіковані? Так, вони дійсно вивели реактор в режим, який він, ну якби не передбачалося, що він буде знаходитись в ньому, і в цьому режимі почали експеримент. Тобто вони двічі, ну як зараз молодь каже, лажанули. Але... Це, знаєте, це було не їхнє власне рішення, не керівника зміни там Акімова. Над ним стояв головний інженер. Головного інженера прізвище таке, ну, я не знаю, говоряще, Дятлов. От, так, він відзначився тим, що до того встиг ну, отримати опромінення при інциденті на ядерному човні, ну, човні з ядерним реактором на борту. Тобто, ну, я навіть не знаю, як це класифікувати. Людина дожила, після цього йому дали срок, там звинувативши і так далі. От він, по-моєму, його потім реабілітували. Чи то він в 93-му році, він, по-моєму, ще написав книжку, видав про це все. Ну, свою точку зору. От. Помер, по-моєму, тільки в 96-му. Тобто ще 10 років після того, як отримав опромінення, його всі колеги, ну там майже всі колеги, які були з ним на станції, на той момент уже дуже швидко і дуже неприємно, так сказати, перейшли в світ інший. От. Ну, це таке. Тобто, якщо вас зацікавить, можете заодно і почитати його точку зору. Відповідно, що зробили люди на станції? Реактор повинен був зупинятися, але на носі був перша травня, а теплова електростанція, яка повинна була замінити цю потужність, яка випадала, вона не була готова до пуску. Тому сказано було, хлопці, так сказати, нам треба, щоб ще деякий час пропрацював цей реактор, це четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. От. І, відповідно, реактор заглушали, тобто у нього енергія, ну, енергетика падала, да? Потім вони почали його піднімати, як то кажуть. Да? Тобто, регуляція котлом, да, оцим ядерним реактором, тобто в котлі знаходяться теплові зборки, твели, так називаємо, тепловиділяючі елементи. От. Між ними входять стержні, які регулюють. От. Вони якраз відповідають за те, скільки у вас нейтронів буде ділити ядра. Тобто, ну, грубо говоря, поглотителі вводять. Тобто, якщо ви туди вводите ці стержні, у вас кількість нейтронів, які попадають в інше ядро урана, стає менше, бо вони затримуються цими поглотителями. Розумієте, так? Да? Ну, щоб вам більш така наближена ситуація до тих подій, які зараз відбуваються. Зараз чимало молоді гине на Сході, а це ті люди, які не зможуть дати майбутньому потомство. Тобто, зараз демографія України погіршується стрімко, вона і так не сама хороша. Ну, така аналогія, щоб, ну, просто вам ближче було. Так от,
для того, щоб розігнати, тобто витягнути от із цієї ями, скажімо, реактор, вони повитягували стержні, які регуляторні, тобто вони збільшили кількість нейтронів, які ділять ядра. Ну там їх більше трьох не збільшиш, але там, як ви зрозуміли, я вас запевняю, що там треба достатньо коефіцієнта, по-моєму, множення так званого нейтронів 1,05. Всі вас, із вас знають десятичні дроби, да? Тобто це дуже, ну так, 5, плюс 5% називається, да? От, для того, щоб реакція вже виходила, ну, йшла вверх, от, і реактор розганявся. От, вони повитягували стержні, а система інерційна. Оце вам в житті дуже знадобиться розуміння, що деякі системи, вони інерційні, вони не зразу відповідають на ваші заклики. Ну, наприклад, те, що я зараз говорю, я можу потім ще 10 разів повторити, може з 10-го разу до деяких з вас дійде. До деяких дійде з першого разу. Ну так от, ця система інерційна, тому вони, витягнувши стержні, дивляться на там сельсіни, чи як у них називалися, датчики, які там, де вони рухаються, от, і дивляться. Ну поки що щось не видно, щоб реактор розганявся, давай ще витягнемо. Ну таким чином вони витягли більше, ніж треба, потім почали його, тобто вони ввели реактор фактично в такий коливальний режим. І при цьому вони вирішили ще провести експеримент. Тобто я навіть не знаю, що тут далі коментувати. Далі ще цікаві обставини. У них в інструкціях були виправлення, і коли начальник зміни Акімов, так сказать, дивився в інструкцію, він не знав, що вірити, так сказать, от тому, що було надруковано. Ну, це та інструкція, яка була спущена розробником реактора. От. Чи тому, що там виправлено. Ну, ви розумієте, да, ситуація? Це приблизно те ж саме, що у вас в уставі написано одне, а ви потрапляєте в обставини, коли вам треба приймати своє рішення. Ну, якби, чи устав правий, чи ви праві. Не знаю, тут, по-моєму, хлопців цих немає, да? Ну, ладно, то таке. Ну, тут є військові. Просто, ну, наприклад, таку ситуацію попадали ті ж самі Беркута на Майдані. Тобто, от їм дають наказ, а зараз декого із них судять за виконання злочинного наказу. І, ну, тут багато питань виникає з приводу того, що вам робити, коли вам віддають наказ, який суперечить вашій совісті. Тепер з приводу, ну, коротше кажучи, вони вирішили провести цей експеримент, відключили зовнішнє фактично, як сказати, живлення, да, від цього реактора. І попробували подивитись, чи вибіг турбіни так званий, тобто у вас цей реактор працював, турбіна крутилася, давала електроенергію, чи цей вибіг турбіни зможе охолоджувати достатнім чином реактор, давати йому можливість регулювати і так далі. Ну, експеримент показав, не може. Да. Коли вони побачили, що коефіцієнт множення нейтронів дуже швидко, ну, розганяється, да, то вони бачать, що реактор вже йде в рознос. От, що там йде ядерна реакція. От, Акімо приймає рішення нажати кнопочку і скинути ці стержні регуляторні вниз. Направду, тут виникає ще ну, друга версія, да, і вона, напевне, правдива, що конструктивні особливості реактора, ну, не дозволяли його достатньо швидко заглушити. І це так, там потім їх переробляли, в Росії зараз ці РММК вже з врахованими. У нас, як ви знаєте, в Чорнобилі зупинені всі ці енергоблоки типу РБМК. Всі реактори в Україні, які є зараз, це тип ВВР, вони більш безпечні, скажімо, більш контрольовані. Там вийшло так, що коли стержень входить, то деякий час він не зупиняє реакцію, а посилює реакцію. Тобто вони, скидаючи стержні, отримали ще і додатково, так сказати, посилені реакції. Ну і в результаті ця коробочка жахнула. Тобто там жахнула вона не зовсім так, як всі пишуть, що це ядерна реакція і так далі. Спочатку, скоріше всього, порвався паропровод. Тобто там всередині іде ж цей котел гріє. Гріє що? Там йдуть труби з водою, яку розігріває цей, власне, так сказати, ядерна реакція, яка дає енергію теплову. От. Вони нагріваються фактично тепловим чином. І вони, ну, чи порвались, чи вони розплавились, тут уже важко зараз судити. Але факт полягає у тому, що ця вода попала на стержні. І там далі дуже цікава така штука, називається парациркониєва реакція. От якщо хтось бачив, що відбувалось на Фукусімі, а можете самі подивитися, утворюється при парациркониєвій реакції гримучий газ. Хто із вас знає, що таке гримучий газ? Він вибухає. Це така суміш, направду, елементарних речовин, водню і кисню. От, якщо ви бачили запуски ракет, от зараз ми будемо, 12 квітня було, да? Так, 12.
12 квітня був день космонавтики. От, перші ракети летіли саме на воднево-кисневі суміші. Тобто у вас в соплі з'єднувалися водень і кисень, от, і відбувався невеличкий вибух. Ви знаєте, що у вас в машинах, да, коли згорає пальне, теж відбувається невеличкий вибух. Да? Англійською мовою називається combustion engine. Двигун внутрішнього згорання називається combustion. Тобто combustion – це невеличкий вибух. От. І октанове число, в дійсності, це воно вам показує, наскільки сильний вибух. Тобто, чим вище октанове число, тим слабший вибух. Тому довше їздить мотор. Зрозуміло, да? Ну, от в ракеті теж відбувається в такий невеличкий вибух. Ну, там, тоді відбувався, тоді ці ракети були на воднево-кисневі суміші. От. І такий же самий вибух фактично відбувся в Чорнобилі. І такий же самий вибух відбувся на Фукусімі. Якщо ви побачите, як там жахнуло, так сказати, от. Тобто, в дійсності вибухнуло, ну, це можна перерахувати, я просто перерахував, там є енергія, яка на 1 кілограм, там, трінітротолуола, яку дає енергію, да, при вибуху. Так от, 1 кілограм, там, ну, умовно кажучи, грімучого газу дає більшу енергію, ніж 1 кілограм трінітротолуола, там, раз в 5. От. І можна перерахувати, по тому там кришка накривала цей весь котел, накривала кришка. Називався об'єкт Єлена, чи як Єлена. От. Вона важила 3 тонни. Так от цю 3 тонну кришку підкинула так, що вона пробила стелю будівлі. Оцей саркофаг, який побудували над ним. Всі бачили саркофаг, да? Ну хтось тут в Чорнобиль грав, там якісь ці, як воно там, сталкер чи як називається, да? Тобто ви всі ходили повз цей саркофаг там, ну хтось принаймні. Ну, бачили на фотках точно. Оцей саркофаг будували над зруйнованим оцим от машинним залом над четвертим енергоблоком. От. Тобто вона пробила стелю, і потім вона так розвертається і красиво лягає туди, так от на папаша називається, і руйнує всі ті зборки, що там іще були. Ну, далі я не знаю, це цікаво показувати, не розказувати, тобто як це горіло, як туди ганяли купу. Спочатку піднімають бойову, ну, цю частину пожежників, яка там при них знаходиться. Ці пожежники всі хватанули таку дозу опромінення, що, ну, потім мало хто вижив. Зміна теж дуже мало людей вижило. От. І ще там навіть відправляли, той же Дятлов відправляв двох таких, ну, це не курсанти, як же вони називаються, стажери, коротше кажучи. Типу, підіть, подивіться, що там з реактором. Хлопці пішли, подивилися і отримали в цей час там дозу, ну, там, напевне, порядка декілька сот рентген. За декілька, там, я не знаю, за хвилину, напевне, поки вони заглядали, тому що там фонило добре. Хто знає, що таке взагалі радіація? Підніміть руку. От радіоактивний фон. Ну, є такі люди, так? Ну, зараз ми поговоримо про те, що робить радіація. Добре, я готовий висловити, вислухати вашу думку і висловити свою. Хто готовий розповісти, що таке радіація? Ну, пару слів хоча б. Давайте ви вже. Ну, здогадка така. Давайте, так. Да. Це речовина, яка визиває рак і кожа зладу. Ну, це при великих степенях опромінення, а в дійсності радіація. А тут є радіація, скажіть? Підніміть руку, хто вважає, що тут є радіація. Підніміть руку, хто вважає, що тут нема радіації. Ну, більшість права. Тут є радіація в дійсності. Навіть ваші будинки, якщо вони кам'яні, там граніт фонить і так далі, тобто невеличкі дози радіації завжди є. Тут фон приблизно там 15 мікрорентген на годину, наприклад. От. В принципі, кажуть, що навіть радіація впливає на те, наскільки високою людина росте. Там в містах, як правило, діти більше витягуються, там, ніж на селі. Ну, це така гіпотеза. Що таке? Да, у нас є, а ну встаньте. У нас є приклад. Ну, я теж, в принципі, не маленький виріс, да, там. Коротше кажучи, суть в тому полягає, що ну, багато страхів пов'язано з радіацією, але мало хто розуміє, ну, які, що може зашкодити і як у цього убезпечитись. Я пару слів скажу. Перш за все, радіація виникає в результаті того, що у вас ядро, от то ми говорили про ділення ядра, да? А є таке поняття розпад.
Це коли в ядрі занадто у вас багато там чи то протонів, чи то нейтронів, да? От, ядро стає нестабільним і у вас вилітає заряджена частинка. Ну, може бути таке, що нейтрон вилітає, але нас це не цікавить, бо нейтрон вас пройде спокійно і не помітить. А, ну, як правило, да, там, якщо це не потужний поток нейтронів. От. А от протони, електрони – це заряджені частинки. Хто із вас електрику вже в школі проходив? Що заряди одне з одним роблять? Або відштовхується, якщо це два одноіменних заряда, або притягується, правильно? Тобто... А? Чудово. Це у нас такий урок школьної фізики, да. А не, чи, не про Чорнобиль історія. Коротше кажучи, потрапляючи в вас, ну чи в мене, от, така штука неприємна, вона задіває мої там, молекули і так далі, да, тобто вона в клітину потрапляє, руйнує те, що бачить по дорозі, тому що вона розриває от якраз ці молекули. Відповідно, їх потім треба якось або відновлювати, або, скоріше всього, організм їх списує, заново нові робить. Тобто, в принципі, от шкода саме така, що ваші внутрішні структури, а в принципі людина, працює так само, як атомна електроенергія, ну, атомна електростанція. Тобто це деяка структура, яка там поглинає через їжу енергію, якось її структурує, от, і використовує, ну, на якісь свої там потреби. Тому, в принципі, коли частинка пролітає через вас, зовні, як правило, пошкоджується якраз то, що ви сказали, шари, шкіри, да, там і так далі. Найбільш небезпечно, коли частинка знаходиться всередині вас. Тобто, коли відбувся Чорнобильський оцей ексидент, да, там вибух, чимало цих радіоактивних частинок піднялося в повітря. І спочатку вони пішли з хмарами, з вітром на Білорусь. Нашим сябрам ми передали вітання. І чимало дітей, а там небезпечний в перші дні від ядерного вибуху там, чи ядерного вибросу, дуже шкідливий ізотоп йоду. Чому я це розповідаю так детально? Тому що, наприклад, нещодавно одному із моїх побратимів щитовидку вирізали. Він якраз воював на Сході там, в 15-му році. І в мене є повні підозри, я ініціював як голова громадської ради це питання про те, щоб перевірити взагалі, що зараз в лінії розмежування відбувається, чи не використовувалися там якісь, ну там, грязна бомба, хто знає, що таке. Да. Ну, тобто, якісь речовини, які там, відходи якихось ядерних виробництв і так далі, які можна просто закинути через лінію фронту перекинути, чи там завести і так далі. Це цікаве питання, тому що зараз, в принципі, у нас тут відбувається цілий полігон, у нас все, що хочеш, використовується. Там наші недруги з тої сторони не нехтують нічим. Можна трошки додати, щоб вони знали, що ми тут на Донеччині, ми сидимо також на ядерному котлі. Бо під Єнакієвом є шахта. Я хотів це розповісти, так. Да. Зараз розповідайте. Під Єнакієвом є шахта, який в 1979 році був проведений ядерний вибух. Виділилось багато енергії, там сформувалась капсула. І пісок спікається, так, щоб ви розуміли, при таких температурах. До цього часу шахта – це, ну як, це споруда, в якій постійно є вода, її треба відкачувати. А оскільки вони там уже доцарювались до того, вони хочуть цю шахту затопити. І до чого це приведе? Тобто у нас може бути другий Чорнобиль. Ну, приведе це до того, що басейн річки Дон буде заражений, скоріше всього, радіонуклідами. Тобто оцими частинками, про які я казав, то як розпадається там альфа, бета розпад є, ну це ви потім будете вчити. Так, це зараз я хотів про це розповісти, ну фактично ви мене випередили. Дійсно, тут є ще об'єкти, наприклад, під Донецьком є сховище ядерних відходів радона. Зараз Україна ніяк не контролює цю територію в плані того, що інспекція ядерного регулювання звідти, ну вона була взята в полон і фактично їх викуповували, вивозили. От. Коротше кажучи, так, це, і більше того, я вам скажу,
Є підозри, що є під Горловкою чимало незаконних, скажімо так, поховань ядерних відходів. Тобто це треба якось перевіряти і так далі, тому що це несе небезпеку яку. Зараз я розповім, як це все діє. Тобто воно спочатку пішло на Гомель. Йод 131 має період напіврозпаду, це значить, що половина таких речовин розпадається от таким чином, як я вам розказав, да, там, випускаючи якусь заряджену частинку, за 8 діб. Це означає, що в принципі за місяць це все розпадеться, але місяць воно інтенсивно от таким чином фонить. І несе небезпеку. Яку небезпеку? Справа в тому, що у вас в організмі йод використовується. Використовується він саме в щитовидній залозі, отут, да, вона знаходиться. От, і там формуються деякі гормони, в які входить цей йод. Так от, якщо ваш організм, в принципі, отримує йод, там, ви бачили, йодована сіль інколи, бачили, да, йодована сіль. От, в деяких регіонах просто мало йоду, якщо недостаток йоду, там є затримка розвитку і так далі. Тому там в деяких регіонах треба її використовувати замість звичайної солі. Ну, наприклад, на Волині, звідки я родом. Так от, але якщо йод попадає не стабільний, а от такий ізотоп йоду, то відповідно там іде розпад. Тобто він попав в щитовидну залозу цієї людини, да? Там він розпадається. Відповідно, всі сусідні структури він руйнує таким чином, розумієте? Тобто іде фактично руйнація оцеї унікального механізму, який утворює там із енергії, яку ви споживаєте, так сказати, може там, я не знаю, вірші писати, от як ми сьогодні бачили, чи там співати, чи там, я не знаю, якусь, там і в тому числі і з карамультуком бігати, чи що хочете. От, в тому числі слухати мене. Я бачу, що деякі вже втомилися. Ну, звісно, це не в сталкер грати. Ну, так от. Коротше кажучи, фактично йде передчасне старіння цієї структури. От це моя гіпотеза, і якби я пояснюю, як воно відбувається. Тобто у вас руйнується ця структура, організм туди направляє додаткові сили, він ці клітини намагається відновити, але ресурс відновлення, він не безкінечний. Тому, в принципі, через деякий час може відбутися і онкологія, може бути недостача функції щитовидної залози. Тобто багато різних неприємностей. 95% дітей, які потрапили під цю хмару, от, яка пішла на Гомель, туди в Білорусь, 95% втратили щитовидну залозу, їм була зроблена операція, щоб запобігти розвитку онкології. Я не хочу зараз вдаватися, якщо хочете окрему лекцію, можу прочитати, що таке онкологічні захворювання. Тобто це теж втрата контролю. Тобто як втратили контроль над атомною електростанцією, так само організм може втратити контроль над вашим, над своїми функціями. Ну, суть полягає у тому, що це, напевне, сама така швидка і шкідлива в короткій перспективі речовина. Є радіонукліди, які в довгій перспективі шкідливі, тому це до сих пір зона відчуження, вона закрита. Це стронцій, наприклад, і цезій. Вони мають періоди полурозпаду там десятки років, до 70 років. Да, там. Це період полурозпаду, це половина тільки таких речовин не розпадеться. А щоб він повністю розпався, це десь має пройти там, років 200, наприклад. Ви розумієте, да? Тобто ця зона, вона на 200 років фактично закрита от неправильними діями там, персоналу, а в дійсності поганим плануванням цього реактора. Як це потім з'ясувалося. Я можу розповісти, це окрема історія, як цей реактор будували, хто за що відповідав. Просто я бачу, що ви втомлюєтесь, я краще розповім те, що вам більше в житті знадобиться з приводу радіації. Ну, будемо сподіватися, що не знадобиться, але мало може хто з вас піде працювати в атомну енергетику. В принципі, зараз там фахівцям непогано платять, і фахівці потребуються. На жаль, Україна зараз ядерщиків фактично не робить. Весь персонал свого часу був запозичений, вузи в Росії знаходяться. У нас зараз цьому навчає там КПІ, наприклад, але він теж готував в основному тепловіків. І Одеський теж, наскільки я пам'ятаю, університет готує операторів і так далі. Ну так от, коротше кажучи, це зі стронцій. Це зі стронцій, це набагато довше впливає і так далі. Вони зовсім інші мають органи-мішені, так звані. Да? Тобто, якщо ви ковтнули, да, тепер дивіться, увага.
Частинки, які зовні, наприклад, в граніті десь зафіксовані і так далі, да, там, вони не так шкідливі вам, як частинки, які ви всередину себе взяли. Тобто, як я сказав, вони можуть пошкодити вам шкірні покрови і так далі, але більша частина буде фактично шкірою захоплена. В принципі, це буде приблизно те ж саме, що ви загораєте на сонці і дуже занадто багато загорали. От, це теж може призводити до деяких неприємностей зі шкірою, от, в тому числі до ракових захворювань. Ви чули про меланому? Чули, так? Да? Зараз чимало зростає кількість, коротше кажучи. Ну, там, для України це не так може небезпечно, а там для Австралії більш небезпечно. Так от, а ті частинки, які ви всередину себе ковтнули, якщо вони не виведені з вашого організму, вони ваш організм руйнують зсередини. І це фактично швидке старіння. До речі, це не тільки стосується радіації, стосується всякої хімії, наприклад. От в добавках для підвищення октановості пального, то, що я згадував, да? Воно заборонено в Європі, але в нас використовується. Ви бачили, десь де написано євро, а де не написано євро 95, да, там, наприклад. Так от в Європі заборонені на основі свинця сполуки, там типу тетраметіл свинця, тетраетіл свинця. От, але вони використовуються у нас для підвищення октановості. Ви цей свинець, ну, споживаєте, да, ви вдихаєте його, він у вас в кістках там, і фактично йде хімічне отруєння організму. Це просто до того, що ну, екологія – це дуже окрема тема, і для України вона болюча. Давайте тепер до того, що, до чого призвів Чорнобиль в політичному плані. В політичному плані в 87-му році сформувалася громадська організація «Зелений світ». Це була одна із перших українських громадських організацій. Хто знає, яка була сама перша? Українська Гельсінська спілка. Хтось чув про таке? Українська Гельсінська спілка була раніше сформована, коли радянський совок вліз в Гельсінські угоди з забезпечення прав людини. Виникла громадська організація, ну, була створена, да, активними людьми, яка взялася за те, щоб провадити це, ну, забезпечувати права людини в безправному, ну, Совєтському Союзі. Більша частина цих людей там пересаджали. Ну, це окремо, якщо ви зацікавитесь, ви почитаєте. Так от, друга громадська організація була «Зелений світ», присвячена якраз екологічній тематиці. Вона постала на хвилі оцього чорнобильської тематики. І більшість її членів цих двох громадських організацій склали Народний рух України. Це одна із перших таких політичних партій, яка потім фактично відстоювала незалежність і відстояла, да, там, коли комуністична партія трохи втратила, скажімо, контроль над ситуацією, ну, там, в Москві і тут. Тобто, фактично, Чорнобиль в тому числі призвів і до розпаду того Совєтського Союзу, який був. Тобто, це там була одна із таких суттєвих, я не знаю, дій, подій, да, які призвели до, ну, там, подальших подій, в тому числі тому, що зараз ми боремося, продовжуємо виборювати незалежність України, волю України, як я називаю. Ну, я думаю, я не знаю, скільки вже там часу. Ну, то 10 хвилин залишається, ще пару слів. Да, давайте, може, якісь запитання. Так. А ось, як розумію, є і розуміння історії всіх випадків, які стосуються вибухів на станціях цих. Ось на Чорнобиль приїздили дві людини з Москви на той випадок, чи ні? З Москви приїхали не дві людини, там ціла делегація приїхала. Більше того, зараз видана книжка документів з'їздів партійних, там, політбюро. І вони вирішували в той час, це цікаве досить, ви питання задали, питання то, як інформаційно висвітлювали всі ці події. От. В дійсності, я це дуже добре пам'ятаю, інформації не було ніякої. Мій батько-фізик вважав, що радіація корисна, ну, до деякого моменту. Тобто його так вчили, називається. От. Тобто вся ядерна тематика була закрита, вона вивчалася людьми, які давали підпис про нерозголошення. Відповідно, вони потім були невиїзними і працювали, як правило, в ящиках, які на цю тематику працювали. А більшість іншого населення про це, ну, навіть те, що я вам розповідаю, ніхто не знав. От. Ходили там чутки, що треба завішувати, закрити вікна. Да, хмара після того повернула на Київ, щоб ви розуміли. І пройшлася по Україні. Вона пройшлася геть до Черкас. Через Київ,
Під Києвом всім платили так звані гробові, тобто чорнобильські, в Києві нікому цього не платили. От. Нас, да, 1 травня, коли значить, ця хмара якраз над Києвом була, дітки несли Щербицькому, тоді це був секретар Компартії України, квіти, тобто був парад. Людям нічого про це не сказали, тобто це був самий ну, пік, скажімо так, коли вони могли нахапати оці всі радіонуклідів і так далі, от діти це хапали, я футбол грав і так далі. Тобто, ну от інформаційно політбюро тоді прийняло рішення нікому нічого не розповідати. Більше того, Прип'ять евакуювали через день, по-моєму, чи через два, людям нічого не сказали, є документальні кадри, де на наступний день після вибуху люди гуляють з дітьми, з колясками, і в той же час по місту йдуть люди в цих от, костюмах хімзащити, що ви вчора бачили, да. От, вимірюють радіацію. От, таке цікаве. З приводу того, хто приїхав, відмовилися їхати конструктора, всі сказали, що вони десь там типу, на відпочинку і так далі, ну, типу, на травневі свята багато, скажімо, фахівців, які повинні були б за це відповідати, поїхали. Приїхав, ой, дай Бог пам'яті вилетіло з голови, Легасов. Значить, Легасов був академіком, але його фах був хімік. От, він відповідав за хімічну дезактивацію і так далі, місць уражень. От, тобто він приїхав, він теж не розумів, що таке ядерна енергетика в дійсності, що таке ядерні розпади. Ну, він розумів на тому рівні, які хімічні сполуки треба для того, щоб зв'язати ці радіонукліди і так далі. От, в дійсності людина дуже цікава, в якому розумінні він залишив після себе касети своїх спогадів. Вони є в інтернеті, ви можете їх і послухати, наскільки я пам'ятаю, вони є в аудіо, і почитати. Можливо, комусь ну, легше так, комусь легше так. Але якщо ви зацікавитесь цією тематикою, я безумовно раджу це послухати. Це ну, ключова людина, довгий час була фактично на об'єкті, потім, коли його закінчилося, скажімо, термін перебування, він все рівно продовжив перебувати, отримав лучову хворобу. Тому що він дійсно намагався бути скрізь, тобто вболівав за це. От. Він потім відповідав перед ООН. І, ну, коротше кажучи, це дуже цікава, довга історія про те, як людина ну, боролася зі своїм сумлінням, скажімо так. Да, і врешті-решт в касетах він говорить так, як воно є. Він говорить, наприклад, про те, що хімічне виробництво під Калушем, воно набагато може причинити при аварії, так сказати, більше жертви прямі. От, тобто, ну, у нас є затримані жертви, тобто там ті діти потім так чи інакше могли бути уражені і так далі, там ті ліквідатори. Да. До речі, людей, яких туди посилали, стільки там не потрібно було. Тобто у нас дуже багато от, чорнобильців, я не кажу про тих, хто там фейкові отримали посвідчення потім і так далі, але багато було чорнобильців, які реально там були, я спілкувався з людьми, вони не знали, куди вони їдуть, вони не розуміли, що вони можуть йти по стежці, відійти в сторону і отримати дозу, ну, тобто по стежці проміряли, дози немає, а десь в стороні він відійшов, ну, вибачте, там, наприклад, по нужді. От. І отримав дозу таку, що вже ну, для хлопчиків це зрозуміло, так сказати, потім може призвести до деяких так сказати, процесів, які... а для дівчат так тим більше. От. Тому ну, це те, що там відбувалося, це, ну, як я не знаю, тут просто. Я сподіваюся, що діти вже не доростуть до таких часів, коли ну, буде така інформаційна блокада. Зараз все-таки інтернет, і якщо ви хочете щось дізнатися, я вас закликаю шукати. Ну от, багато хто із вас знає, хто такі хакери? Хорошо, хто думає, що знає, що хто такі хакери? Хакери — це в дійсності просто допитливі люди. От, якщо ви почитаєте, що цей термін означає, направду, ця група спочатку в MIT, такому американському вузі, займалася логістичними задачами саме у залізниці. От, як правильно там розташувати залізницю. Ну так от, коротше кажучи, відповідь на ваше питання таке. Приїхали деякі люди, яким сумління, скажімо так, наказало це зробити. Конструктор не приїхав, Олександров жодного разу не побував в Чорнобилі. Конструктор атомного енергоблока, який вибухнув. От, тому... Ось таке питання, то ви кажете, що вже після, а ось є таке, що приїхали дві людини, чи комсомольці, чи хтось, хлопчики. Давайте 5 хвилин ще уваги. Дві людини, які були залучені до цього експерименту, і якби з них
Їм підкорялися, не підкорялися? Ні, підпорядкування там не було, вони приїхали як служба технічного нагляду і так далі. Тобто, але експеримент проводили самі працівники станції, ну це їхня відповідальність. Нікого не слухали, так? Ну як нікого не слухали? Ну вони взяли на себе, щоб отримати премії і так далі. От. Ситуацію, яка була до, я вам описав. Тобто цей реактор мав бути заглушений ще до 1 травня. Але його вирішили, так сказати, підняти і на ньому провести експеримент. Ну, я не знаю, як це дебілізмом назвати. От. Ось іще таке питання. Ви сказали про Курськ. Так. А що, Курська атомна електростанція, там РБМК. Там вже проводили, просто передумали? Ні, вони відмовилися, в тому-то і справа. А ось іще я чув від тих, хто на Уралі жив, мешкає, що у них вибух був десь на Уралі. На маяку. Це ще 50, по-моєму, другий чи 54 рік, коли майже толком не знали, як поводитися з ядерними відходами. У них, по-моєму, якраз ядерні відходи в бочках зберігали так, що виникла критична маса, і там дійсно відбувся вибух. А, тобто то зі зберіганнями? Так. Ну, там у них і зараз в маяку, якщо ви знаєте, хто чув про рутені, да? Нещодавно історія була. Чули, да? Рутені 106. От мало хто чув, да? Я вам розказую, чому ви погано чули, ну, мало чули, тому що в наших ЗМІ чомусь цієї теми майже не було, а її торкнулися наші ЗМІ тільки тоді, коли її почали, ну, скажімо, обговорювати російські ЗМІ. Я не знаю, чому у нас так ЗМІ побудовані, це предмет окремої лекції про інформацію і так далі. Але факт полягає у тому, що не так давно на Уралі, знову ж таки, скоріше всього, в тому ж районі, там просто є чимало виробництв, ну, якби, ящиків, те, що називається, теж відбувся викид радіонуклідів. Рутені-106 – це теж нестабільні частинки, які радіоактивні. Ця хмара якимсь чудом, от як на Майдані вітер дув в сторону Беркута, да, ця хмара якось якимсь чудом обійшла по півдню України, тобто десь вона там по Криму пройшлася, але майже не зачепила нас. От, пішла в Європі її перші почали бити на сполох. От, і потім, саме цікаве, що саме наші, ну, із Держатомрегулювання, фахівці з Академії наук, запитали, є така система датчиків, ще з часів ядерних випробовувань, які зараз не проводяться, залишилася система ядерного моніторингу ядерних датчиків. Ну, датчиків там і сейсміки, і так далі. Вони, в принципі, відкриті. Ну, тобто, це міжнародна, скажімо так, контроль. От, і просто запитали з них дані. І, як не дивно, вони підпорядковані російським військовим, вони їх віддали, ці дані. І по цим даним була відтворена картина, в дійсності, де жахнуло. І, ну, і вона є в інтернеті, якщо комусь цікаво, можу надати посилання. От, получилось так, що жахнуло на Уралі. Хоча там деякий час російські ЗМІ намагалися говорити, що це знову Україна там і так далі. Вони ядерну тематику вони весь час намагаються чавити, тому що, щоб ви розуміли, у нас Енергоатом – це державне підприємство. І воно вам дає електроенергію за вартістю, воно продає енергоринку зараз 54 копійки кіловат. Хто бачив свої рахунки, той знає, що зараз ви до 100 кВт отримуєте по 90 копійок, да, платите, а там від 100 кВт гривня 70. Знаєте, да? Ну так от, фактично тепер ви можете перерахувати, якщо половину енергії ви отримуєте від Енергоатома за 54 копійки, ви складаєте пропорцію, трохи математики, ви отримуєте, що тепловим електростанціям ми платимо десь приблизно гривня 75, 2 гривні за кіловат. Теплові електростанції у нас в приватних руках зараз. 75% теплових електростанцій, теплової генерації – це ДТЕК. ДТЕК – це структура, яка зараз підпорядкована, була Ахметовська, зараз підпорядкована Ахметову, і туди вдолі війшов Порошенко. Так що, ну, далі можете самі розуміти. І це ще одна основна проблема там, ну, тобто я можу окремо розповідати цю енергетику. Це теж предмет окремої лекції, зараз вона буде переглядатися, скоріше всього. Ну, це можна виключити вже камеру. Підписані угоди в серпні минулого року з американцями, ви знаєте, да, з приводу поставок летального озброєння. Чули?
Американці не тільки нам дали доступ на свій ринок летального озброєння, вони ще нам виділили гроші на те, щоб ми купили. Ну, там гроші невеликі, да, там вони спочатку 300 мільйонів виділили, потім додали ще 300 мільйонів, зараз 600. От. Але факт полягає в тому, що ми, в принципі, маємо зараз можливість купувати на їхньому ринку сучасного озброєння. Одночасно в цей же час, в цій же угоді, була підписана енергетична співпраця з Америкою. Зараз американці тиснуть на наше Міністерство оборони. Чи багато тут є ССОшники, да, оці спецпризначенці наші? Ну, я бачу, що керівник їхній є. Коротше, в Бердичеві на базі прапорщиків зараз побудовано з нуля центр підготовки сил спеціальних операцій. На американські гроші з нуля жодної копійки Україна не дала. Тобто це от, ну, приклад того, що зараз нас просто будуть, ну, як сказати, готувати і так далі, щоб ми протистояли ворогу. І те ж саме, скоріше всього, буде відбуватись в енергетичній сфері. Раз підписана енергетична співпраця, я сподіваюся, що вони будуть тиснути в цьому напрямку. Тому, я не знаю, якщо когось це цікавить, може окремо поговорити з приводу енергетики. Взагалі, я вважаю, що якщо ви хочете розібратися в чомусь, треба слідкувати за потоками. Інформаційним потоком і енергетичним потоком. Гроші – це теж умовна інформація, тобто якщо ви хочете розібратися в тих подіях, які зараз відбуваються, в тому числі на Сході, ви повинні слідкувати за тим, хто кому що платить і так далі, намагатися відслідкувати, і в тому числі, хто кого енергетично підтримує. До речі, з приводу цієї шахти, поки Україна надавала дармову електроенергію Сходу, в цій шахті відкачували воду. Коли стало зрозуміло, що більше дармової енергії не буде, треба викручуватись за рахунок тих теплових станцій, які у них залишилися на окупованих територіях, вони, видно, прийняли рішення не відкачувати більше воду. До речі, це призводить не тільки до того, що там ця капсула буде затоплена і там невідомо, що далі буде. Це призводить, наприклад, до просідання ґрунтів в Горловці. Тобто зараз там ґрунт просідає місцями до 20 метрів, а подекуди до 150, тому що фактично... А? Да. Тому що вся Горловка фактично, ну, там всередині все викопано. І ці ґрунтові води, вони наповнюють ці шахти, вони розмивають породу і так далі, і воно це все просідати починає. Так що там, ну, зона екологічної лиха у нас от після війни буде... Я сподіваюся, що ми звільнимо ці території. Ну, ми отримуємо ще купу, а? Купу проблем, да. А ось ще така штука, тут така проблема з дамбами на Україні, по Дніпру. І я чув, що дамба як прорве, у нас є Маргарет, Світлодар. І що, якщо дамба прориває, то є і зворотня волна, не тільки волна вперед по течії, а ще і зворотня волна. І вона може зруйнувати станцію і буде теж... Ну, з приводу зворотньої хвилі це так. Значить, дивіться, саме цікаве, що от вчора вам в пожежній частині там багато що розповідали. Всі були в пожежній частині, да? Ну, не всі, може тут десь хто долучився сьогодні. Коротше кажучи, вони вам не розповідали про таке явище, як зворотня тяга. Дуже цікаве явище, коли у вас вигорає, грубо говоря, всередині приміщення кисень, вогонь припиняється. Вогонь є, поки кисень є. Взагалі, наше життя – це теж повільне горіння, ми споживаємо кисень і тим самим, ну от, спалюємо якісь речовини, умовно кажучи, повільно. Так само, як атомна електростанція ядерне паливо спалює, не в бомбі, да, а повільно. Так само і ми живемо. Так от, якщо в приміщенні вигорить кисень, а приміщення закрите, ви відкриваєте двері, і туди йде поток кисню. І там те, що тихе, що тліло, вже воно не могло горіти, бо воно, ну, а температура ще висока, воно знову спалахує. І там відбувається фактично теж вибух такий. От. Так от, з приводу цієї хвилі приблизно те ж саме відбувається. Тобто, коли у вас вода різко приходить до якоїсь, ну, там, межі, да, розподілу і так далі, як правило, внизу там намиті дамби, ну, не дамби, а банки називаються, да, внизу річок, от, то вода погано стискується. Ну, там виходить таке, що вода веде себе як тверда структура. От, і йде зворотня дійсно хвиля. Але я не впевнений, що... Ну, тобто я не чув таких варіантів, що буде зруйнована станція. Це ви про південноукраїнську чи про яку говорите? Про Світлодар. Чи про Енергодар? Енергодар. Енергодар. Ну, до Енергодара там дуже далеко. Тобто там, скоріше всього, нічого того не буде. Вона просто ближче, направду, там проблема в другому. Якщо піде така хвиля от Дніпром, то там ще невідомо, чи воно до нього не достане. Бо вона стоїть на березі Каховки.
Тому там, да, там це є проблеми і... Ну, я не знаю, безпека дамб – це окреме питання, тому що, як ви розумієте, Київ теж під цим ділом, ну, якби, там ця дамба, яка побудована була Дніпро ГЕС, десь 20-ті, по-моєму, чи 30-ті роки. От, скільки вона вже... Її там рихтують і так далі. Але якщо туди зробити там... Ну, я не буду казати, в принципі, можна. Просто я пам'ятаю, після Майдану окрема тема була – це охорона оцих об'єктів, тому що... Ну, скажімо, можливо, це була фейкова тема. Я просто чув від там афганців, наприклад, так далі, що вони там в Бортниках охороняли, тому що там теж там же ж очисні споруди. І якщо руйнуються очисні споруди, то теж там частині Києва дуже погано стає. Ну, Бортничі, да? Бортничі. Дякую. Ще питання? Думаю, да, думаю, треба йти їсти. Дякую.